Овен. Сьогодні ваша допитливість виразно зіграє вам на руку. Завдяки своїм знанням ви швидко впораєтесь з будь-якими проблемами. Буквально ні звідки вам на голову будуть приходити геніальні ідеї. І поки інші будуть розгублено озиратись по сторонам і думати, що ж їм робити далі, ви вже розставите все по своїм місцях. Тілець. Сьогодні ви будете неймовірно плідні, настільки, що навколо вас навіть збереться натовп роззяв, охочих дізнатися секрет того, як ви так швидко справляєтесь з такими складними завданнями. Не розкривайте усіх своїх таємниць, нехай козирі залишаться у вашому рукаві. Близнюки. Пливіть за течією і насолоджуйтесь сьогоднішнім днем. Непогано було б зайнятися дослідженнями нових територій. Відвідайте місця, де ви ніколи ще раніше не бували. Попросіть когось особливого для вас скласти вам компанію. Рак. Влаштувавши в будинку генеральне прибирання, ви можете виявити речі, з якими вже давно попрощалися, думаючи, що ви їх комусь віддали або втратили. Це буде досить приємною знахідкою. Не забудьте вибачитись перед тими, кого колись звинуватили в тому, що вони не повернули ці речі. Лев. Цей день відмінно підходить для кулінарних експериментів. Ваш політ фантазії може бути обмежений чиєюсь харчовою алергією або відсутністю якихось продуктів. Однак це вам не завадить створити справжній шедевр. Щоб надихнутися, можете використовувати інтернет. До речі, там ви зможете підшукати варіанти заміщення деяких продуктів. Діва. Сьогодні намагайтеся серйозніше розглядати свої пріоритети. Не те, що ви останнім часом були неуважними, просто в цей день все буде вимагати особливої уваги. Терези. Сьогодні ви будете сповнені великих ідей щодо того, що робити далі. Однак, якщо хочете, щоб ці плани справді здійснились, доведеться докласти чимало зусиль. Скорпіон. Сьогодні якась незначна ідея приверне всю вашу увагу. Ви звикли до таких ідей фікс, так що ця не застане вас зненацька. Проте їй не вдасться відвернути вас від наміченого курсу. Стрілець. Сьогодні ви можете відчути, що повітря просто насичене позитивом. Звичайно ж, такий шанс нерозумно пропускати. Можливо, ваша рішучість виявиться тим поштовхом, який покладе початок чогось більшого. Козиріг. Сьогодні вам не доведеться носитися навкруги, немов очманілий, не дивлячись на те, що вас інші будуть підганяти. Справа в тому, що багато проєктів матимуть значно кращий результат, якщо зараз дати їм розвиватися своїм ходом. І ви це прекрасно розумієте. Водолій. Якщо пропозиція, що прийшла до вас, варта чогось, неодмінно візьміть її на замітку. Сміливо рухайтесь вперед, дотримуючись порад і підказок друзів і знайомих. Риби. Сьогодні ваші розумові можливості виявляться куди сильніші, ніж зазвичай. Втім, це буде лише однією з численних граней вашого самовираження. Ваше красномовство виявиться як ніколи до речі, адже ви запросто зможете справити потрібне враження, коли і на кого завгодно. Ніхто не зможе стояти перед вашою чарівністю. Так що, якщо вам доведеться йти на співбесіду, можете сміливо покластися на удачу. Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!